Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі у випуску про таке. З Миколаєва до Івано-Франківська відправили гуманітарну допомогу. У Корабельному районі замалювали рекламу наркотиків. Погляд небайдужого. У Миколаєві відкрилась виставка Вадима Пустильника. Гуманітарну допомогу для постраждалих від повені на Західній Україні зібрали у соборі Касперівської ікони Божої Матері. Вантаж відправлять у Івано-Франківськ. Служителі церкви збирають продукти. На столі борошно, печиво, соки, крупи, макаронні вироби, цукерки, соняшникова олія, цукор. Загальна вага гуманітарної допомоги – близько 100 кілограмів. Треба в якійсь мірі всім нам ставитись, як належиться до цього, і до помірі можливості допомагати. Тому і наш собор ще зараз буде доповнювати, ще інші. Тим людям, тому краєві, де це сталося, щоб хоч щось чимось допомогти, хоч підтримати і матеріально, і морально хоча б. Бо то це старшому поколінню ми бачили людей показувати, самотніх. Як же їм вийти з цього зараз, якщо держава в цьому не потурбується? На Миколаївщині в цій українській православній церкві на заклик про збір допомоги відгукнулись першими, говорить ініціатор збору Віктор Смірнов. Долучитися чоловік закликав у соціальних мережах. Сьогодні, розумієте, сьогодні кожен той же кілограм крупи та ж банка олії, для нас це може і небагато, для людей це може день-два харчування, а коли змило все, і городи, і худобу, і холодильники, і води стояло по груді у людей, горе таке, для людей це справді така сильна і потрібна допомога. Продукти зібрані, розкладені по пакетах, тепер їх відвезуть на пошту, звідти відправлять у Івано-Франківськ. Дата прибуття – 28 червня. Відправник телефонує отримувачу, волонтеру. Алло, Назаре, привіт. Привіт, чути добре мене, бо я їду на вашу. Чую, що ти в горах. Чуєш? Тільки що відправив вам посилку від миколаївців. Збір гуманітарної допомоги на Миколаївщині триває. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, внаслідок повені, яка 24 червня пройшла Західною Україною, за даними Держслужби з надзвичайної ситуації, лише в Івано-Франківській області підтоплено понад 4,5 тисячі житлових будинків, зруйновано близько 110 кілометрів автодоріг, пошкоджено 130 мостів, є загиблі. Станом на 10.00 26 червня в Миколаївській області зафіксовано 8 нових випадків коронавірусної хвороби. 5 людей підключено до апаратів штучної вентиляції легенів. 2 людей одужало. Загалом ми маємо вже 392 особи, які захворіли. Ситуація змінилася в більшій мірі в місті Южноукраїнську та в місті Первомайську. В місті Южноукраїнську у нас додалося 7 осіб, тобто загалом там вже 103 особи. В Первомайську – одна особа. Якщо більш детально про захворівших, Южноукраїнськ – це жінки 59, 53, 64 та 57 років, чоловіки 69, 71 та 80 років. 4 особи з них на лікарняному лікуванні, тобто вони знаходяться в лікарнях, 3 з них в Первомайську, 1 в Южноукраїнську. А в Первомайську захворіла молода дівчина, якій 15 років. Вона знаходиться на амбулаторному лікуванні вдома. Вони не контактні, вони з підозрою. Звідки вони заразилися, як вони отримали це захворювання, зараз виясняється
під час епідемічного розслідування. Що стосується людей, що одужали, це Очаківський та Врадівський райони. В обох районах чоловіки 61 та 56 років відповідно. Летальних випадків за цю добу не зареєстровано. У Миколаєві відбулася акція «Два прапори в одній країні», присвячена Дню кримсько-татарського прапора. Відзначили цей день автопробігом та святковою програмою на Соборній площі. Блакитно-жовтою емблемою у лівому верхньому куті. Так виглядає кримсько-татарський прапор. Учасники акції на автомобілях збираються поблизу Херсонського кільця. Звідси почався автопробіг. Машини прикрашені прапорами кримських татар та українськими. Фінішують біля Соборної площі. Приїхала з Херсона, аби взяти участь у заході «Альме Емірсалє». До 2015 року жінка жила у Бахчисараї. Після анексії Криму покинула місто. У Бахчисараї я працювала в кримсько-татарській національній школі, а в 2015 році вимушена була виїхати, бо зрозуміла, що там в анексованому Криму для мене місця немає. Я вчитель була української мови, і через те, що жодної години української мови в школі не лишилося, я виїхала на материкову Україну. Окрім того, та ситуація, яка склалася на той момент, я розуміла, що викладати дітям спочатку Київ – це столиця нашої держави, а потім говорити, що Москва тимчасово є столицею, я не змогла. Святкування кримсько-татарського прапора у Миколаєві влаштовують четвертий рік поспіль. Люди з прапорами зібралися на Соборній площі. Це колір чистоти, колір неба. Жовтий колір – це колір свободи та нерухомості, та й справедливості. А в сочетанні воно дає зелений цвіт, який визначає життя та вічність. І воно сочетається з українським прапором, який теж має голубий та жовтий колір. Україна – це Крим, наш державний прапор, наш кримсько-татарський прапор. Я дуже горда, що я можу представляти свій прапор тут, у місті. І для мене це дуже важливо. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. Мотиваційні написи замість реклами наркотиків у Корабельному районі громадська організація «Альтера» влаштувала акцію до Дня боротьби зі споживанням наркотиків. Фарбою замальовували написи з рекламою наркотичних речовин. Перед початком акції учасники діляться на 4 групи та отримують рукавички, медичні маски. Голова організації «Альтера Плюс» Віталій Куліков проводить інструктаж. Мы соблюдаем социальную дистанцию между каждым участником не менее 1,5 метра. Все мы в масках, маски не снимаем. Чому іменно Корабельний район? Чому саме Корабельний район? Тому що це густонаселений район, віддалений від міста. І на наш погляд, тут є ця проблематика. Ми проаналізували кількість написів в Корабельному районі. І є великі райони, які просто списані всіма цими написами. Є статистика щодо цього – близько 150 написів в районі. В кожній групі 4-5 людини. Житлові будинки, гаражі, лікарні та паркани. Шукають та замальовують рекламу наркотиків на проспекті Богоявленському та вулиці Артема. Серед учасників – 33-річний Сергій. Чоловік більше 10 років вживав важкі наркотики. 2,5 роки тому полишив пагубну звичку. Це був метадон, це був мак, ширка так звана, це був амфетамін. І сьогодні, дивлячись на молодь, я хочу робити хоч щось, хоч трошки, якусь малу лепту вносити в цю справу в боротьбі з залежністю. В боротьбі з залежністю, тому що для мене це дійсно важливо. Закрашиваємо інтернет-адреса продажі наркотиків.
Міжнародний день боротьби з наркоманією. Правильно, правильно. Долучився до акції Андрій Гурських. Чоловік вживав наркотики протягом 20 років. Говорить, бере участь у заході, аби завадити молоді стати на шлях наркоманії. Проблема існує, і проблема на даний час вона дуже поширена серед молоді, серед населення. Зараз такі види наркотиків з'явилися, які вживають в школах, розповсюджуються через інтернет-сайти, телеграм-канали. Тому моя задача як співробітника донести суспільству, що ми якби не боремося з наркозлочинністю, ми боремося з послідствами. За дотриманням умов карантину та правил благоустрою слідкували 4 патрульних. Дані посилання на інтернет-ресурси, де розповсюджуються наркотичні засоби, тільки засмічують наше місто. Тому ті, хто їх наносять, можуть понести за це адміністративну відповідальність. Згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення державних стандартів у сфері благоустрою міста, або статті 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, дрібне хуліганство, якщо до цих зображень ще будуть доданий непристойний зміст. Акція тривала 3 години. Учасники замалювали 20 написів з рекламою наркотиків. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сусідство з будівництвом цілодобового супермаркету за адресою Космонавтів 142 змусило людей перекривати дорогу, мітингувати під міськрадою та викликати поліцію. Чи законна реконструкція, з'ясовували наші кореспонденти. Любов Онощенко, мешканка багатоповерхівки за адресою Космонавтів 142, каже, про плани перебудови супермаркету знає з 2015 року. В прошлому році вони почали реконструкцію, але до реконструкції він вже працював цілодобово. В 2015 році магазин АТБ почав реконструкцію і по своєму проєкту вони планували зі сторони двора зробити пройом в нашій несучій стіні. Навіть пригнали вже техніку, спиляли дерево. Люди вийшли на вулицю і просто це не дозволено їм зробити. У 2018-му будівельні роботи розпочались. Мешканці багатоповерхівки звертались до поліції, депутатського корпусу та міського голови. Головна вимога, аби реконструкція була сертифікованою та не руйнувала стіни будинку. У нас в підвалі розрушений фундамент. У нас в підвалі вже руйнується фундамент, його треба відновлювати. Вони навантажують будинок та хочуть зробити складські приміщення. Нам це не потрібно. От води в стінах вони заклали газобетоном. Дуже великий магазин будують. В житловому будинку він має бути до 700 квадратів, а в них 1370, вдвічі більше. Та ще й працюватимуть цілодобово 24 години. Роботи з реконструкції виконує миколаївська фірма ТОВ «Дікор Бут». В простроченому та вже недійсному паспорті будівництва вказано дата завершення робіт – листопад 2019-го. Також прострочено дозвіл на роботи. Про це кажуть в Державній архітектурно-будівельній інспекції. Крім того, 12 червня цього року Ленінський суд заборонив їм чиняти будь-які дії. Тобто будь-які дії щодо будівельних робіт є незаконним. АТБ не реагує на жодний наш запит, керівництво до нас не зверталось з проханням надати дозвіл. Про це йдеться і в офіційній відповіді на запит Суспільного Сергія Гриньова, заступника начальника головного управління Нацполіції. Щодо проведення посадовими особами ТОВ «Дікор Бут» будівельних робіт за адресою Космонавтів 142/1 відкрито кримінальне провадження, розпочате за фактом порушення правил безпечної експлуатації будівлі. Досудове розслідування триває. Виконуючи вимоги останнього припису від Управління державного архітектурно-будівельного контролю, порушення мали б усунути – повернути будівлю в попередній стан до реконструкції. Перевірка показала – вимоги не виконуються. У зв'язку з тим, що з березня місяця 2020 року управління тимчасово не має повноважень щодо здійснення держрбудконтролю, управлінням буде готується позов до суду щодо примусового виконання такого припису. Аби продовжити будівництво, його треба зробити законним. Для цього є порядок процедур. Їм потрібно повне обстеження, проходження експертизи проекту, тому що обстеження не було, експертиза не є чинною. І після цього вони звертаються до нас з проханням отримати дозвіл на виконання будівельних робіт.
Вимоги мешканців будинку – не робити супермаркет цілодобовим та дати їм пересвідчити, що реконструкція безпечна. Протипожежна система, якісні підпори. Аби дізнатись про наміри керівництва мережі, ми відправили інформаційний запит в центральний офіс та на адресу південного представництва. Для врегулювання конфлікту був підготовлений новий проєкт реконструкції, який виключає виконання робіт з втручання у несучі конструкції житлового будинку, а також додано роботи з реконструкції та заміни зношених інженерних мереж житлового будинку. Ніякого матеріального збитку мешканцям житлового будинку нанесено не було. За словами підрядника, будівельні роботи на об'єкті повністю припинені з 13.06.2020 року. За інформацією самих мешканців, будинок будувався хозспособом, без залучення спеціалізованих будівельних організацій. Тому є підстави вважати, що непрофесійні помилки при будівництві будинку були закладені ще на начальному етапі і, як наслідок, привели до появи тріщин на стінах будинку ще задовго до проведення реконструкції магазину. Також у відповіді вказали, що для формування добросусідських відносин між співвласниками будинку керівництво ОСББ «Імпульс» через підрядну організацію «Дікорбуд» передали 60 тисяч гривень благодійного внеску для ремонту покрівлі, а також запропонували відремонтувати під'їзди. Директор фірми «Дікорбуд» В'ячеслав Булах, почувши, що телефонують журналісти, кинув слухавку. Більше на наші дзвінки не відповідав. Щодо графіку роботи супермаркету та щодо дати продовження ремонтних робіт, в інформаційному запиті не відповіли. Якщо вимоги мешканців будинку не виконають, вони планують і надалі перекривати дорогу та подавати позови до суду. Катерина Максименко, Євген Сержук, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Погляд небайдужого. Виставка з такою назвою експонується в Миколаївському музеї імені Василя Верещагіна. Автор Вадим Пустильник каже, в своїх картинах з гумором та іронією зобразив моменти декомунізації, вітчизняний колорит та народний побут. На виставці представлено 59 робіт. Вони написані в техніках станкового живопису та колажу. 20 картин експонуються вперше. Найулюбленіша робота, каже автор виставки Вадим Пустильник, «Зруйнована казка». Над нею митець працював 2 тижні. Я ідею давно виношував. Ще з молодих років. Колись перечитав Кліфорда Саймака, відомого американського фантаста, заповідник гоблінів. Це, так би мовити, за мотивами. Там жодного слова про екологію, але я насильницьким чином її вплів в роботу. Ось привезли їм гору сміття, а вони і незадоволені. В основному, каже художник, в нього соціальні роботи. На них пише впізнавані об'єкти міста, повсякденне життя, сатирою зображує політичні мотиви, зокрема декомунізацію. Саме тому назва виставки – «Погляд небайдужого». Десь я фантазірую, що… Я тут фантазую. Грубо кажучи, тут глузування над містом. Я його, звісно, люблю, але трішки посміюсь. Незлобливо. В нас тут часом відбуваються якісь парадоксальні речі, які в житті неможливі. Здається, таке тільки у вісні. Я так бачу. Ірина Гудим говорить, з автором виставки співпрацює у своєму видавництві. Вадим Пустильник ілюстрував 5 книжок. Ірина Гудим називає його містичним творцем, який може передбачати майбутнє. Він бачить набагато більше і глибше, ніж може здатись на перший погляд. Я дуже люблю роботу, де зіймається наша куля. Для мене особисто виникає така асоціація, що ми готові до гарного зльоту, до гарного майбутнього, що ми кардинально готові змінити справи в нашому місті на краще. Художники наперед знають і бачать це, бачать до чого готове суспільство. Відвідала виставку Наталя Комарницька. Жінка працює в соціальному захисті. Зазвичай приводить на експозиції своїх підопічних – пенсіонерів. Зараз, поки діють карантинні обмеження, пенсіонери на зв'язку через Фейсбук, каже соцпрацівниця, яка фотографує для них картини. Я в захваті від цієї виставки, але не від всіх картин. Мені близьке не все. Останнім часом іронія мене цікавить мало. Мене цікавить краса світу, і я її тут побачила. Красу жіночого тіла, красу української культури, красу тварин, чудових котів. Ось це мене і зачепило за душу. Задоволенням подивилась і думаю, буде приємно подивитись нашим підопічним. На відкриття виставки прийшли 30 людей. В музеї дотримуються маскового режиму. Це 2-га експозиція в музеї імені Василя Верещагіна за час пандемії. Ознайомитись з творчістю Вадима Пустильника можна протягом місяця до 26 липня включно. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому прощаюся з вами. Мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. Не хворійте. Побачимось.